Жінки Донецька просять представників так званої Донецької Народної Республіки звільнити обласний дитячо-молодіжний центр. Терористи захопили його 19 червня, вилучили фінансові документи, а будівлю опечатали. Співробітники центру змогли забрати лише особисті речі, обладнання та інше майно дитячого центру бойовики забрали. Підлітки записали відеозвернення, просять повернути їхню альма-матер, адже вони поза війною і бажають займатися творчістю. Мы, выпускники проектов данного центра, хотим выступить с обращением к вооруженным людям, которые фактически отобрали у детей области шанс многосторонне развиваться. Мы призываем не вести войну против детей и их будущего. Просим освободить здание и не мешать функционированию центра. Детям и молодежи Донбасса не нужна война. Мы не хотим участвовать в ней.